7:30 в Україні, в ефірі Суспільного Волинь. Новини у студії Оксана Євпак. Доброго ранку. 57-річну медсестру одного з медичних закладів Луцька і 33-річного лучанина підозрюють у наркозлочинах, розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. Каже, за вчинення таких кримінальним кодексом України передбачено покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жінка, яка працює молодшою медсестрою в одному із лікувальних закладів Луцька, впродовж червня-вересня цього року двічі збувала громадянину канабіс. Цей же особливо небезпечний наркотичний засіб виявили і вилучили у неї за місцем проживання під час обшуку в оселі 24 вересня цього року. Чоловік у серпні-вересні двічі збував охочим громадянам незаконно придбані ним таблетки з вмістом наркотичного засобу метадону і був затриманий на місці злочину також 24 вересня. Обом їм повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті наркотичних засобів. Вирішується зараз питання про обрання їм запобіжних заходів. Чотири лучанки отримали почесне звання України мати-героїня. Це мама шести дітей Любов Мандзюк, а також мами, які народили і виховують по п'ятеро дітей – Наталія Кравчук, Світлана Сапожнік і Наталія Хорошенко. Посвідчення лучанкам напередодні вручила директорка департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода. Вона розповіла, що в Луцьку таке звання мають більше 200 матерів. Багатодітна мама Світлана Сапожнік каже, троє її дітей вже отримали освіту та працюють. Молодші навчаються в школі. Жінка розповідає, сама виросла у багатодітній родині. Ну і батьків тут тільки троє дітей, але в нас з чоловіком п'ятеро дітей. От, і я дуже рада, що настав цей день, якраз що діти вже виросли, слава Богу, що живі, здорові. Прийшлося багато класти, звісно, праці, багато труда, недоспаних ночей. І це все те, що великий труд насправді, щоб дожити до цього дня. Як на мене, то найвизначніша подяка для таких людей, які роблять дуже багато не тільки для міста Луцька, а взагалі для нашої держави. Їхні сім'ї, вони, ви знаєте, є прикладом для наслідування, тому що саме ті дітки, вони збільшують кількість талановитих дітей, кількість тих людей, які в подальшому будуть розбудовувати нашу Україну. І дуже приємно відзначити те, що в місті Луцьку в нас на сьогодні вже 269 матерів, які отримали це почесне звання. 10 переможців міського конкурсу «Малюнків. Чиста енергія, чисте довкілля» отримали дипломи і подарунки у Палаці учнівської молоді Луцька. Захід відбувся в рамках тижня сталої енергії. Більше про конкурс – наша журналістка Анна Глущук. Енергія вітряків, сонячна енергія і водяна енергія. Семикласниця Катерина Борисюк розповідає, що довго думала над тим, як зобразити використання природних джерел енергії. Каже, що намагалась показати якнайбільше видів екологічного використання ресурсів землі, сонця і води. Спочатку була ідея, але треба було її правильно зобразити. Я шукала різні ідеї, гуляла, думала про це і потім малювала. Десь за дня три я намалювала цей малюнок. Школярка Юлія Фень на нагородження прийшла зі своєю вчителькою малювання. Каже, що це не перший її диплом, але для неї має особливе значення. Я дуже щаслива. Це саме головне. Мені дуже сподобався цей конкурс. Дуже подобалося малювати цю роботу. Коли нам не вистачає енергії, нам потрібно в інших країн запозичати. А так ми будемо мати свою, якщо ми будемо її зберігати. Якщо ми будемо утепляти будинки, то вона буде зберігатися і буде менше витрачатися, і нам буде менше платити за це. Це буде корисно для нас. З 5 класу, як почали викладати ми образотворче мистецтво в їхніх класах, Юля приймає активну участь у різних конкурсах. Ну і серед них, звичайно, оцей конкурс по енергозбереженню, який проходить щороку. І щороку ми не повертаємось без призів. Вважаємо, що це дуже хороший конкурс, вдала така пропозиція. Дипломи кращим конкурсантам вручали на сцені Палацу учнівської молоді Луцька. Після нагородження відбулось обговорення заходів з енергозбереження в освітніх закладах міста. Ідея термомодернізації – це не тільки ідея утеплення, це заміна
ламп на Ледовській, це в садках встановлення інфрачервоних плит і пароконвекторних духовок, а це все збереження енергії, бо сучасна техніка, яку я назвала, має мінімальний викид вуглекислого газу у середовище, яким дихають не тільки працівники, а діти. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Це вся інформація випуску. Наступні новини дивіться о 8:00. Лишайтеся з Суспільним. Волинь. Вдалого ранку.